Доброго дня. Усім привіт! Понеділок, денна студія, 15.30. Вітаю всіх, хто вже доєднався. Ставимо вподобайки, так-так. Підписуємося на канал, раптом цього ще не зробили, і ставимо дзвіночки, аби не прогавити наші етери. Про що сьогодні говоримо? Говоримо в першу чергу, насправді, що відбувається навколо Ізраїля. Ну, по-перше, ізраїльська армія, Цахал почали наземну операцію цими вихідними. І насправді, ну, вони там вже на території сектору Гази почали свою операцію, їхня техніка зайшла, про це все будемо говорити, про заяви Нетаньягу. Але що важливо, то це, по-перше, напередодні в Дагестані почалися такі антисемітські протести. Там люди вийшли, шукали ізраїльтян буквально в двигунах літаків. І там ледве не погрожували їх спалити. Тому про все це насправді будемо говорити. Чому зараз такі антиізраїльські протести, вони почали набувати більшого розмаху, я би сказала так, тому що в європейських країнах вони тривають. Окрема історія – це просто Республіка Дагестан, територія нині Російської Федерації, і чому там знову Кремль буквально використовує ці лозунги, використовує настрої, накручує людей, зокрема, і, між іншим, у всьому винні бандерівці, якщо ви не знали. Ну, все, як завжди, все йде на думку Путіна з України. Але про все це будемо говорити, яка буде геополітика Ізраїлю, насправді. Після цього, тому що Туреччина, Ердоган там теж виступив проти Ізраїлю, проти Нетаньягу, тому про все це сьогодні поговоримо. Обов'язково поговоримо і про те, що відбувається у нас тут в Україні, що яка ситуація нині на фронті. Сьогодні дуже бавовніло гарно у тимчасово окупованому Севастополі. Покажу і розкажу. Я ж вам нагадую, що ми відновили YouTube-канал UMN. Це наш інформаційний канал, на якому ми тепер теж ведемо трансляцію. І незабаром ми повністю всі інформаційні наші програми перенесемо знову на UMN, тому що він працює, він ожив, ми його довго відбивали від атак, від ботів, від скарг, але ми це зробили і хочемо цей канал, щоб працював, відроджувався, і тому я вас закликаю теж підписуватися на UMN, переходити туди на трансляцію і дивитися нас там, тому що тут на Scripin.ua буде більш такого розважального контенту для вас. І донатимо на українське військо. Завжди ми це робимо, починаємо свій день, закінчуємо свій день. Протягом дня ми маємо донатити на Збройні Сили України. Стільки, скільки ми можемо. Маленьких донатів не буває. Тому, друзі, підтримайте, будь ласка, наш фонд. До нас військові часто звертаються, і коли є вже зібрана сума, ми можемо оперативно їм допомогти. І я також прошу підтримати і наш проєкт, тому що ми живемо завдяки вашим донейтам, друзі, і ми продовжуємо працювати лише завдяки нашим глядачам, які нас із місяця в місяць підтримують. Всі дані, QR-коди є на ваших екранах, протягом етеру будуть з'являтися, також всі реквізити є і у нас під описом нашої трансляції, як на Scripin.ua, так і на UMN, тому дивіться, донатьте і підтримуйте нас. Безкоштовна ваша підтримка – це насправді вподобайки. І хотіла б я почати, по-перше, з мовного скандалу. Пам'ятаєте того прекрасного таксиста, який відмовився вести дівчину за те, що вона вимагала від нього спілкуватися українською мовою. Він же ж російськомовний. Так от, за нього там вже заступилися вкрай одіозні фігури. По-перше, я хочу показати вам відео, що українською він трошечки таки говорить, принаймні щось намагається робити, коли дуже сильно захочеться. Щоправда, він там подякував всім, хто його підтримував, таким же ж людям, які не можуть, вочевидь, вивчити українську. Давайте це подивимося і далі говоримо. Доброго дня! Я не ховаюсь, не вірте фейкам, які про мене говорять, пишуть. І я такий же самий чоловік, як ви,
і живу у себе вдома. Всім величезна подяка небайдужим людям, які відгукнулись на цей інцидент. Також за хоробрість тим, хто писав під постами хейтерів і провокаторів свої коментарі, і тим, хто підтримував мене морально, сидячи вдома. Благодарність вам всім, ребят. Спасибо. Ну, можна ж говорити українською, якщо сильно захочеться, врешті-решт. Але хто ж за нього заступився? Так це Світочка Лобода. Так, пам'ятаєте, там, я не пам'ятаю, хто виконавець про це ду-ду-ду Світку Лободу, але в мене завжди асоціація тільки з цією фразою, насправді. Так от, Світочка Лобода сказала, що готова взяти на роботу цього таксиста, який відмовляється спілкуватися українською мовою. Вона опублікувала в своїх соцмережах сторіс. Давайте їх покажемо зараз, сподіваюся. Так, от вона написала спочатку: я готова этого парня взяти на роботу. І друга була, що вдруга вже українською мовою, не повірите. Друзі, я пропоную цій людині роботу, щоб разом удосконалювати українську мову. І після цього він міг би працювати і обслуговувати людей державною мовою. Насправді, вивчити мову це не складно, якщо захотіти. Зараз дуже багато різних україномовних курсів. Безкоштовних, де можна вивчити українську мову для тих українців, які за 30 років цього ще не зробили чомусь, не захотіли, не мали бажання, в них російськомовна щелепа чи ще щось, що їм там, я не знаю, зірки не зійшлися, там Путін відмовив, чи щось ще, з будь-яких причин не вивчили українську мову. І він би міг би працювати і надалі. Є закон України, який передбачає, що обслуговування має бути в громадських місцях україномовним, ніяким інакшим, не російськомовним. Тільки в тому випадку, якщо клієнт, покупець, хто завгодно, пасажир захоче, щоб з ним розмовляли російською, англійською, французькою, німецькою, я не знаю, будь-якою, хоч латиною. І якщо ця людина, яка обслуговує в даному випадку таксі, знає цю мову, то може на неї перейти. Але ось це роздмухування скандалів навколо української мови, воно просто продовжується і продовжується. Ну, Світка Лобода, ви пам'ятаєте, коли вона на концерті в Харкові, здається, так це було, звинуватила дівчинку, яка вийшла на протест, і одна єдина стояла з плакатом, вона її звинуватила, що там, мовляв, куплена, і вона за гроші, за якихось там 200 гривень стоїть, щоб протестувати проти Світочки Лободи. Але вона так, ця, прості господі, шмара так і не вивчила, що насправді вже давно в Україні немає такої історії, коли там люди виходять і їм виплачують гроші там за годинку постояти і попротестувати. Ми громадянське суспільство, яке принаймні навчилося вже висловлювати своє невдоволення, і до протести виходять люди безкоштовно. Світа Лобода цього досі не знає, як і досі так само не вивчила українську мову. Ви знаєте, я Світу Лободу згадую, коли в Луганську був один з концертів, коли був один із концертів, вона там щось виступала, так прийшла така під таким нормальним, що ледве її на сцену вивели. І вона ледве там відпрацювала. Та й таке. А тут вона зібралася разом з таксистом вчити українську мову. Ну, до речі, в цю історію впрягся ще і пан Арістович. Він заявив, що шукає контакти таксиста за фактом нападу мовного талібану. І хоче дати йому грошей. А в той же час колишній депутат за жопа, пан Юрій Бойко, повідомив про дискримінацію за мовною ознакою. Це якраз коли тільки був цей мовний скандал у розпалі, до того, як ще Світочка Лобода до цього доєдналася і таке інше, тут пан Бойко теж вписався. Одна з тих людей, до речі, і одна з тих партій, які завжди спекулювали на темі мови. Завжди. Тому що, я пам'ятаю, в
Луганську, коли ще жила, яким чином постійно всім з усіх щелен телебачень і таке інше місцевих розповідали ось ці депутатішки, там, комуністи, регіонали, і ще їхні якісь посіпаки, про те, що тут очень ущемляють русський язик, от прям взагалі, в російськомовному регіоні, де насправді українською говорить, люди говорять українською в Луганській області, зокрема, не в самому Луганську, таких людей там, я не знаю, одиниці, мабуть. Але в Луганській області українською мовою говорили і російською мовою теж багато говорили. Але ось що, як дискримінація Бойка, слухаємо. Добрий день, уважаємо друзі. Ну, любая дискриминация человека, она отвратительна. Особенно, когда идет дискриминация по языковому принципу. Особенно, когда идет дискриминация людей, которые, возможно, пострадали от российской агрессии, являются переселенцами и так испытывают большие страдания. И особенно это возмущает, когда дискриминация идет со стороны того же Кремня, который в свое время был доверенным лицом беглого президента Януковича, а сегодня пытается изобразить из себя патриота. Патриотизм показывают люди русскоязычные, которые воюют на фронте. Вот они являются патриотами, и они показывают примеры служения своей стране. Все остальное отвратительно, и естественно, что мы поможем человеку, которого оскорбили и обидели, забрали у него работу, мы найдем его и обязательно трудоустроим, чтобы было неповадно подобным кремнем действовать таким наглым и бессовестным образом. А що ж Бойко, який не на фронті, не може розмовляти українською мовою, врешті-решт? Часто вивчити мову є, не на фронті ж. А на фронті є чим займатися, там звільняють нашу територію, нас звільняють нашу Україну, наші люди, наші воїни, якою б мовою вони не говорили. А там є, і я нагадаю, що іноземні легіони так само. А от пан Юрій Бойко, який розпалює цю ворожнечу серед українців, він продовжує тут сидіти в своєму теплому тилу і трендіти про те, як потрібно себе поводити, кого дискримінувати, як хто дискримінує і кого. Так це пан Юрій Бойко. Я просто нагадаю, що якраз такі прибічник Медведчука, Януковича свого часу. Так, всіх цих людей, які вони весь цей час, поки існує Україна, вони розпалюють цю ворожнечу. Вони. Якщо б вони не розповідали, як там їх десь ущемляють, їх рускоязичних, такого немає взагалі. Але тепер Україна має вчити українці, мають вчити українську мову, а не розмовляти мовою окупанта. Коли я чую російську мову, мені хочеться просто спитати, а ну як вам розмовляти мовою, якою вбивають українців? От це дуже цікаво. І як продовжувати вчити дітей говорити російською мовою, мовою окупанта, мовою людини, людей, які приходять і нас вбивають тут? Марина Степанівна, Бандера, пише, а мені хочеться блювати. Ну і таке теж. Ви в Харкові дискримінуєте АТБ. Дзвоню їм постійно, щоб вони перестали розмовляти узконацистською мовою. Прекрасно. Друзі, там ще з'явилося в нас опитування в нашому чаті. Я закликаю вас до нього доєднуватися. Звучить так. Чи зіпсують погроми в Дагестані стосунки між Ізраїлем і Росією? Стосунки вже і так зіпсовані. Варіанти відповіді. Діє, от тепер точно зіпсують. І ні, Ізраїль надто пов'язаний з Російською Федерацією. Поки що так вважає більшість тих, хто проголосував. Будьте активними, доєднуйтеся. До речі, і в чаті UMN так само є це опитування. Доєднуйтеся, беріть, будь ласка. О, Олег Кожуховський, не обов'язково вчить, прочитай Кобзар два рази і буде щебетати українською. Я б з задоволенням подивилася Ортун Рауп на ущемлення Бойка і йому подібних. Бойка має бути вдячним, що ще взагалі дихає. Бойка дихає, Бойка працює, Бойка є народним депутатом України досі. Ходить у Верховну Раду і там про ущемлення, дискримінації так само продовжує
говорити і проводити свої проросійські наративи. Як би вони зараз не ховалися за тим, які вони білі і пухнасті, люблять Україну за незалежну, вільну, в кордонах, там таке інше, все це брехня. Вони всі ці роки робили, що працювали проти нашої країни і проти нас з вами. Що ж, далі, про те, що відбувається в Ізраїлі. Цахал розпочав наземну операцію в секторі Гази. Прем'єр-міністр країни Беньямін Нетаньягу заявив, що розпочався другий етап війни. Армія оборони Ізраїлю увійшла до сектору Гази, щоб знищити Хамас та звільнити всіх заручників. За словами Нетаньягу, рішення про наземне вторгнення військовий кабінет ухвалив одноголосно. Далі давайте послухаємо ізраїльського прем'єра. Війна в секторі Гази буде довгою і важкою, і ми готові до неї. Це наша друга війна за незалежність. Ми будемо боротися за рідну землю, ми будемо боротися і не відступимо. Ми будемо битися на землі, в морі та в повітрі. Ми ліквідуємо ворога на землі і під землею. Ми будемо боротися і ми переможемо. Це буде перемога добра над злом, світла над темрявою, життя над смертю. Крім того, як повідомляє ізраїльське видання The Times of Israel, важка техніка Цахалу уже на околицях міста Газа вдалося перерізати одну з найголовніших доріг у регіоні. Журналісти також стверджують, що ізраїльські військові не дають жодній машині проїхати по головній дорозі та стріляють на ураження. За добу Ізраїль атакував понад 600 цілей Хамас, у тому числі місця зберігання зброї, укриття і плацдарми. В той же час речник Цахалу, контрадмірал Даніель Хагарі, заявив, що вночі Ізраїль відправив додаткові наземні війська в сектор Гази. Він додав, що десятки бойовиків Хамас були вбиті під час нещодавних боїв, коли ізраїльські сухопутні війська просунулися до позицій терористів. Водночас, видання The New York Times про наземну операцію Цахалу каже, що Ізраїль, ймовірно, відмовився від повномасштабного вторгнення в сектор Гази. Замість цього буде проводити, мовляв, обмежені наземні операції. І це було, за даними ЗМІ, узгоджено із Сполученими Штатами Америки. Американські чиновники серед причин цього називають можливий вплив на переговори про звільнення заручників і те, що ізраїльські лідери розділилися в думках про те, як, коли і навіть чи варто здійснювати вторгнення. Водночас, за їхніми словами, наразі все ж важко стверджувати, що зрештою зробить Ізраїль. Поки бачимо, що операції продовжуються, як каже Нетаньягу, як наземні, так і підземні, так і водні, і повітряні операції тривають. І президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган. По-перше, я нагадаю, що він не вважає Хамас терористичною організацією. І з іншого боку, цими вихідними він прибув, відвідав мітинг на підтримку Палестини у Стамбулі. Місцеві ЗМІ повідомляють, що Туреччина начебто вже веде роботу з визнання Ізраїлю воєнними злочинцями, а Ердоган назвав країну країною-окупантом. Що каже Ердоган? Він якраз про його заяви під час цього мітингу. Він сказав, що Туреччина оголосить Ізраїль військовим злочинцем і вже працюють над цим. Він сказав, що, знову ж таки, назвав окупантом і сказав, що Туреччина Ізраїлю нічого не винна. Водночас він пояснив, що коли назвав Хамас нетерористичною організацією, Ізраїлю це, мовляв, дуже не сподобалося. І він сказав, мовляв, а чого ви чекали? Також, за словами Ердогана, ті, хто проливав крокодилові сльози за мирними мешканцями, вбитими в російсько-українській війні, сьогодні мовчки, мовляв, спостерігають за загибеллю тисяч невинних дітей у секторі Гази. І звернувся до Заходу і сказав, мовляв, ви хочете війну між Христом та Півмісяцем? Тоді знаєте, цей народ живий, цей народ стійкий. Таким чином Ердоган натякнув на можливість війни з Ізраїлем, вочевидь.
Але після цих заяв Ердогана Ізраїль заявив про відкликання всіх своїх дипломатичних представників із Туреччини. Про це повідомила МЗС Ізраїлю. Ви знаєте, і тут... Тут в мене виникає питання. Ми же хочемо, ми же прагнемо побороти тероризм. Правильно, Хамас є терористичною організацією. Яким чином світ от має побороти цю терористичну організацію? Ну, яка перед собою ставить абсолютне знищення ізраїльтян, знищення Ізраїлю? До речі, Хамас у війні проти Ізраїлю розраховує на підтримку, знаєте кого? Росії і Китаю. Про це заявив лідер та засновник терористичної організації Халід Машаль в інтерв'ю єгипетському телеканалу. Він сказав, що ми... Цитата. «Ми розраховуємо на підтримку великих держав. Росіяни виграли від того, що ми зробили, оскільки ми відволікаємо увагу США від України. У Китаї були вражені нашим успіхом. Росіяни сказали нам, що те, що сталося 7 жовтня, йдеться про напад на Ізраїль, вивчатимуть у військових академіях. Китайці думають задіяти такий самий план на Тайвані. Араби дають урок усьому світу», – заявив Машаль. І тут, чесне слово, я навіть не здивована. Ті мітинги, протести, насправді погроми, які відбулися в аеропорті Махачкали у Дагестані, у Республіці Дагестан, вони свідчать про те, що Росія, по суті, і почала використовувати цю війну Ізраїля проти Хамаса на свою користь. Чи це відволікає? Це відволікає. Сполучені Штати Америки заявили, що пакет допомоги, який Байден захотів дати цілком одним єдиним пакетом для України і для Ізраїлю, вони розділять і голосуватимуть окремо. Тому що по Україні вони там хочуть додаткового контролю і, ймовірно, що можуть і зменшити нам фінансування. Ізраїль є стратегічним партнером Сполучених Штатів Америки, там вже Трамп висловився щодо нападу Хамас на Ізраїль. Тому, якби так і... Тут питання, а як перебороти всю цю терористичну організацію? Далі ми будемо, далі до нас має доєднатися гість, і з ним будемо говорити більш детально. Я ж вас закликаю голосувати в нашому опитуванні в чаті, чи зіпсують погроми в Дагестані стосунки між Ізраїлем і Росією. Відповіді 52% вважають ні, Ізраїль занадто пов'язаний з Російською Федерацією, 33% вважають, що стосунки вже і так зіпсовані, і 15% вважають, от тепер точно зіпсують. Це в нас в одному чаті. Так, тут ви пишете, дописуєте, класно, я бачу цей, тільки не можу поки щось відкрити опитування. Не можу відкрити опитування в чаті UMN, тому що це так. До нас доєднується експерт Національного інституту стратегічних досліджень Олексій Єжак. Олексію, вітаю вас. Вітаю вас. Дивіться, я тут якраз говорила про те, що Туреччина, зокрема, називає Ізраїль військовим злочинцем і натякає на те, що можуть і розпочати війну проти Ізраїлю, тому що вони виступають за... вони виступають за Палестину, але при цьому вони не вважають Хамас терористичною організацією. В Сполучених Штатах при цьому кажуть, що можливе поширення конфлікту, поширення війни в Ізраїлі на решту Близького Сходу. На вашу думку, чи готова Туреччина до якихось певних військових дій, і які можуть бути стосунки між Ізраїлем та Туреччиною ось після таких заяв? Водночас Ізраїль там своїх дипломатів відкликає з Туреччини. Відносини Туреччини і Ізраїлю постійно коливаються. Щось трапиться, там різні події трапляються, але у них є спільна зона інтересів – це Сирія. І однаково Ізраїль і Туреччина не люблять ту владу, яка в Сирії, Башара Асада. І там, інтереси Туреччини і Ізраїля в Сирії співпадають, можливо, навіть більше, ніж у Туреччини і Росії і Ірану.
І тому от є таке коливання. З одного боку, Туреччина розуміє значення Ізраїлю. Туреччина розуміє, наскільки Ізраїль важливий для безпеки Азербайджану. От саме співпраця з Ізраїлем дозволила Азербайджану так ефективно відновити свою територіальну цілісність. Так, ну там складні відносини. Я дуже сумніваюся, що Туреччина може піти далі риторики у цьому питанні. Звичайно, як країна ісламу, Туреччина має робити певні кроки, тому що ну настрої такі, ми бачимо, які вони, і з цим нічого не поробиш. Але те, що Туреччина готова була б якось шкодити Ізраїлю прямо, ну я дуже сумніваюся, тому що там, окрім того, що я сказав, там є і технологічна співпраця, і співпраця в озброєннях через Сполучені Штати, там багато зв'язків, які існують між цими країнами. Таке вже траплялось, коли загострювались відносини, ну я думаю, буде так само, як і раніше, не дійде до зіткнень. З іншого боку, є Іран. І, наприклад, президент Ірану заявив про те, що сіоністський режим перетнув, мовляв, червоні лінії, які можуть змусити будь-кого вжити заходів. Раніше вони вже заявляли, що вони не слідуватимуть там вказівка, так званим вказівкам Вашингтона, що їм робити. Але в Сполучених Штатах Америки побоюються, що Іран таки може безпосередньо вступити у війну Хамасу проти Ізраїля. Водночас в США заявляли, що де-факто Іран є спонсором Хамасу, оскільки багато техніки, там вони, здається, 90% називали цифру техніки, що має Хамас, вони отримали від Ірану. То врешті-решт, ось ця наземна операція Цахалу у секторі Гази, яку вони розпочали там частково, там певні рухи, але тим не менше заходять на територію сектора Гази, чи вони можуть спонукати Іран зараз доєднатися до цієї війни? Ні. Спочатку, збурювати, звичайно, Іран буде, але відразу, як стало зрозуміло, що Ізраїль буде відповідати, Іран так заявив прямо, що він очікує, що перш за все арабські країни будуть допомагати і будуть воювати з Ізраїлем. А сам Іран воювати з Ізраїлем починати першим дуже не хоче. Якщо там трапиться так, що хтось ще нападе на Ізраїль, можливо, тоді вступить у силу і Хезбола. Але це дуже ризиковано, тому що зараз вже зрозуміло, якщо Хезбола вступить у дію, будуть задіяні американські авіаносні групи, які там знаходяться в регіоні. Ну і Ізраїль вже все ж таки знищує логістику, яка через Сирію має перекидатись з Ірану. Тому Іран хоче збурювати, але не хоче воювати. І загалом, весь світ, який зараз вимагає справедливості для палестинців, там багато хто хоче бити євреїв, коли вони беззахисні, але мало хто хоче воювати. Тому ситуація дійсно напружена, тому що коли такі емоції, може щось трапитись. Але якщо Ізраїль буде поводитись так, як він поводиться, без кривавої такої операції, рейди, то це не привід, я думаю, для Ірану вступити в війну. Але проблема ж у тому, що такими рейдами невідомо, чи здасться знищити Хамас як організацію. Можливо, там знадобиться ще інші інструменти. Але я думаю, цілком ймовірно, що Ізраїль буде проводити такі операції нижче рівня ескалації. І буде це робити поступово, поки хвиля таких протестів у країнах ісламу не вчухне. І потім вже буде доведена ситуація до кінця і знищення Хамасу. Зрештою, він нікому не потрібен у світі, навіть серед країн ісламу. Просто вони не можуть прийняти того, що Ізраїль знищує цю організацію.
До речі, ви торкнулися вже протестів, і вони не тільки в ісламських країнах розпочалися, вони тривають і в європейських країнах, зокрема, і цими вихідними. І в Лондоні, і в Берліні, і в Парижі були масові протести на підтримку народу Палестини. Такі, ну, так звані антиізраїльські протести закликали зупинити війну між Хамасом та Ізраїлем, щоб наступив мир, щоб там не гинули мирні люди, мирні мешканці. Ми розуміємо, що Хамас фактично прикривається мирними мешканцями, вони як перед живим щитом, маючи при цьому там багато там підземних тунелів, які вони можуть ховатися, ховати свою зброю, ховати там свої ракети, які вони використовують проти Ізраїля. Але чому спалахнули такі протести в різних містах цього світу, насправді, і не тільки ісламських, і до чого вони можуть привести? Чи це може натиснути, наприклад, на Ізраїль, призупинити цю свою наземну операцію, змінити мету, тому що Ізраїль перед собою ставить мету – це ж знищення Хамасу. Ну, Ізраїль не ставить перед собою мету знищити, ну, Палестину, а саме терористичне угрупування Хамас. Як ці протести можуть вплинути на цей конфлікт? То вони впливають, психологічно вони дійсно впливають, і це важливо для будь-яких демократичних країн, які зважають на суспільну думку. А посередковано це впливає на Ізраїль, тому що це впливає на Сполучені Штати і впливає на європейські країни, і тому для Ізраїлю все ж таки важливо відносини з іншими країнами. Але з іншого боку, якщо подивитися, які бувають протести в європейських країнах, або навіть, ну, через соціальні питання, або які бувають виходи на вулицю, коли йдуть футбольні змагання або гей-паради, там, ну, картина не менш дивовижна. Тому сказати, що ці люди, які виходять зараз на вулиці в Європі, вони готові щось більше, ніж бити євреїв, що вони готові їхати в Палестину і воювати за палестинців, ну, дуже навряче. Вони, це інша ситуація, це напружена соціальна ситуація, на неї Ізраїль має вважати, але головне, на що Ізраїль вважає, зважає, він зважає на параметри проведення операції. Загалом ніколи Ізраїль не робив кривавих операцій, операцій знищення палестинців. Ніколи такого не було. Вони відповідали, вони вийшли з сектору Газу, вони вивели свої поселення з сектору Газу, євреї звідти виїхали, Ізраїль надавав там безоплатні комунальні воду і електрику, давав роботу палестинцям у секторі Газу. Тобто там ніколи Ізраїль і не планував знищення Палестини, знищення сектору Газу. Але на те, що має Ізраїль зважати, перше, це Хамас треба знищити, раз, а Хамас, окрім Хамасу, політичної і адміністративної сили в секторі Газу немає. І як це зробити? Це складно зробити, плюс заручники, плюс ставлення партнерів Ізраїля. Тому от це все ж таки головне, складність операції, на мою думку, яка гальмує цю операцію і знищення. Тому що для самого Ізраїлю, незалежно від ставлення інших країн, це аксіома. Не можна знищувати палестинців, як арабів Палестини, як народ. Та, ну, це неможливо. І ніколи такого не було, і ніколи такого не буде. І тому операція складна, тому що Хамас зрочений з населенням, і іншої політичної адміністративної сили там не існує. А дивіться, Сполучені Штати Америки, вони ж, і Байден про це наголошував, коли і приїжджав до Ізраїлю, зустрічався з Нетаньяго, він казав, що потрібно дотримуватися формули існування двох держав – держава Палестина і держава Ізраїль. Водночас після цього Нетаньяго заявляв про те, що поки що його країна не може розглядати такий варіант, поки існує Хамас, поки існує ця війна з терористичним режимом, який є в секторі Гази, і поки що вони не можуть погодитися на ось такий варіант існування двох паралельних держав. Але це був би вихід для них, для Палестини і для Ізраїлю, щоб мирно співіснувати.
Якщо, звичайно, треба бути громадянином Ізраїлю, щоб розуміти те, що відбувається, таке ставлення Нетаньяху, воно ж не є таким абсолютним, однаковим для всіх. Там достатньо розуміння того, що принаймні сектор Газу не повинен бути частиною Ізраїлю. Ізраїль, зрештою, не хоче, щоб мати населення, яке буде складатись з палестинців наполовину, або навіть більше, ніж євреїв, тому що темпи зростання населення палестинського, вони значно більше, ніж єврейського. Тому там є такі розуміння в Ізраїлі, що вони готові і від Гази відмовитись, і навіть є люди, які вважають, що західний сектор ріки Йордан, Юдеї, Самарія історичні, вони також, їх, можливо, треба залишити палестинцям. Але там питання у тому, що Ізраїлю потрібні гарантії, щоб це державне утворення палестинське, воно не було агресивним до Ізраїлю, щоб вони визнавали право Ізраїля на існування, і щоб там не було озброєнь, щоб вони налагодили нормальне життя, яке б не змушувало Ізраїль це підтримувати цю державу, і щоб вони там могли нормально розвиватися, а не витрачати гуманітарну допомогу і допомогу інших країн ісламу на те, щоб створювати загрозу Ізраїлю. Як це зробити? Ізраїль не може. Так треба визнати. Мабуть, Ізраїль не може це зробити. Він не може знищити Хамас і створити там власну адміністрацію. Йому потрібно на співпраця з Йорданією, з Єгиптом, можливо, з іншими країнами, які зможуть створити там для арабів Палестини, зможуть зробити таку адміністрацію, яка була миролюбною до Ізраїлю. Ну, це велика проблема, дійсно. От що з цим робити? Але це не означає, що Ізраїль не визнає право арабів Палестини на існування і на свою державу. Мені здається, такого все ж таки немає. Дивіться, але от ми, повертаючись до протестів антиізраїльських, вони сколихнули різні куточки світу. Я би назвала ще багато антисемітських протестів, зокрема, от те, що сталося цими вихідними у Республіці Дагестан Російської Федерації, коли там тисячі чоловіків увірвалися в аеропорт Махачкали, шукаючи там ізраїльтян, шукаючи там, як вони кажуть, євреїв, щоб їх там звідти викинути. Ну, насправді, це вони влаштували реальний погром, шукаючи буквально людей в літаках, в двигунах літаків, ну, де навряд чи би хтось міг би заховатися, але там, передивляючись усі літаки, які стояли, з тим, що там рейс з Тель-Авіву прибув. На вашу думку, в першу чергу, це, ну, хто ними керує? Це вони самі по собі вирішили, в них такі там в Дагестані настрої антисемітські? Чи все ж таки це Кремль знову використовує тему ненависті до євреїв, щоб підбурювати такі протести? З моєї точки зору, це внутрішньополітичні ігри Росії. Я нагадаю, що коли прилітав Навальний там скільки років тому з Німеччини з лікування, і його зустрічали у Москві, там літак ганяли з місця на місце, і там дуже жорстко все це упакували, як говорять російські менти. Упакували, і самого Навального упакували, і ніхто там не рипнувся. А тут прилетів літак, і невідомо, чи є там євреї, чи ні. Зрештою, це просто пересадка там, перше приземлення, це інфраструктура така, польотів з Москви до Тель-Авіву. І от там таке з'являється. Я думаю, це без певної санкції це не могло бути, але дуже важко зрозуміти, навіщо, кому це потрібно в Москві, тому що на минулого тижня Путін, принаймні його живий образ, він проводив важливу нараду з релігійним
країнами і лідерами, саме для вирішення цього питання, що робити, щоб цей конфлікт не перекинувся на Росію, щоб не було антисемітизму, тому що російському керівництву не повинно, не потрібен антисемітизм такий от загальний в Росії. Але хтось це робить, я думаю, ті, хто це роблять, вони заявляють на всю Росію, що в них під контролем є така бойова сила, як ці бойовики, як тітушки такі нові, вже таки забули, хто це такі, але це от щось таке, от така сила, яка у когось є, і вона ще не декларована, хто керує цією силою. Але, напевно, це частина, ну, я думаю, все ж таки силового апарату Росії, хтось серед силовиків російських грається от в створення такої сили антисемітської і ну, достатньо потужної для вуличних боїв. От, знаєте, глава Дагестану тим часом заявив, що за організацією цих погромів стоять предателі і бандеровці. Давайте його послухаємо і обговоримо ці заяви. Хотів задати вопрос. Ради чого вчора і частично позавчора відбувалися ці події? Уже ні для кого не секрет, і ми, в принципі, не перший раз сталкуємося з тим, что попытки дестабилизировать ситуацию в Дагестане и создать протестный фон в Дагестане, в том числе с использованием запрещенных приемов, связанных с раздуванием межнациональной розни, межконфессиональных проблем, проводится нашими врагами. Врагами, противниками нашей страны. Наверное, нас должно возмущать то, что за эти события Дагестан, в кавычках, конечно, похвалил президент страны, который с 2014 года заливает кровью Донбасс, и сегодня наши, в том числе земляки, становятся жертвами этой кровопролитной войны. Сегодня мы получили абсолютно достоверную открытую информацию о том, что канал «Утро Дагестана» администрируется, регулируется с территории Украины предателями, бандеровцами, теми, кто ненавидит святые для нас традиционные вещи, которыми мы живем на протяжении многих лет, живем. Знову ж таки, тут все з ніг до голови перекручено. Зеленський нікого не хвалив, зрозуміло, що в Дагестані, але він відреагував на ці погроми. Але чому тут знову звучить Україна? Росія завжди використовує привід для того, щоб там десь приплести нас. В даному випадку, ну тут же ж вже кричали, що ми зброю постачаємо Хамасу, тепер ми влаштовуємо в Дагестані ці заворушення. Ну, це план Росії, так. Ну, я думаю, зараз вони говорять просто тому, що вони обрали таку тактику, все погане, що трапляється з Росією, трапляється через Україну, тому вони так говорять. І, ну, це не перша заява і не сама страшна. Я думаю, ніхто не почує, що говорив, це просто, ну, курйоз, глава Дагестану щось таке говорить. Ну, навряд чи це авторитетна думка, яка впливає на міжнародну ситуацію, навіть на внутрішню ситуацію в Росії. Але треба щось сказати, і от багато хто в Росії вважає, що пнути Україну – це дуже просто. Це безнаказано, і ніколи кара Божа не прилетить у відповідь, а вона прилетить. Ну, зараз вони вважають за потрібно. Я не думаю, що треба це навіть, ну, якось офіційно реагувати на таке. Ну, вся Росія така. Вся Росія така, вони завжди знаходять щось погане і пов'язують це з Україною, ніколи не наводячи будь-яких аргументів. Ну, нехай собі, зрештою. До речі, я б тут, знаєте, яку ремарку зробила би. Ну, Україна ж зараз вона налаштована на співпрацю із поневоленими народами Російської Федерації. Зокрема, ну, як на мене, така заява глави Дагестану може свідчити і про те, що вони не можуть контролювати свої поневолені народи на території Російської Федерації. Якщо вони з такими заявами виступають, що, мовляв, тут все бандеровці, українці, все це вони спланували, все зробили. Тоді виходить, що сама Росія не може контролювати ситуацію в своїй країні.
Ну, виходить, що так. Тому вони і не заходять занадто далеко. Вони не говорять, що українці робили там занадто такі вже потужні акції, тому що дійсно тоді, а навіщо ФСБ, Збройні Сили і всі Росгвардія, навіщо вони отримують гроші, якщо так просто це зробити? Якийсь сайт з України, невідомо з якої частини окупованої чи вільної, міг створити такі протести. Ну, це абсолютно неможливо. Я думаю, ну це ну просто важко уявити, хто може в це повірити, що цим людям дозволили зайти в аеропорт, який охороняється, вчинити погроми, і тут якось Україна може на це вплинути. Ну, звичайно, ну треба щось сказати, вони говорять. А тут, знаєте, наостанок, я ще б хотіла вас запитати, оскільки Ізраїль та Росія, вони продовжували там свою співпрацю, зокрема, там, коли я долучала до Етеру депутата Кнесету, зараз вже віце-спікера Кнесету Євгенія Сову, то він казав, зокрема, про те, що ну, з Росією продовжуємо стосунки, продовжуємо співпрацю через те, що ми там маємо використовувати там будь-які можливі важелі, щоб вплинути там на Хамас, щоб вплинути на Палестину, щоб вплинути на Іран, щоб далі там цей конфлікт не поширювався. В той же час в представник Хамасу, лідер Хамасу каже про те, що ми розраховуємо на допомогу Росії і Китаю у війні проти Ізраїлю. Як можуть змінитися після цього стосунки між Ізраїлем та Росією? Ну, нарешті ізраїльська влада зрозуміє, що з російською стороною тут неможливо ввести ніякі там стосунки, що вони використовуватимуть будь-який конфлікт, будь-яку війну лише на свою користь. Це має прийняти рішення сам Ізраїль. Я думаю, те, як буде прийматися рішення, окреслив на той зустрічі, яку я згадав, Путіна з релігійними лідерами релігійних громад з боку єврейської громади, там було сказано, що вони дуже цінують те, що в Росії немає державного антисемітизму і майже немає побутового антисемітизму. Це правда. Це всі визнають те, що що, але Путін ніколи не був антисемітом. Він в нього дуже такі рівні і сприятливі відносини. Це можливо, можливо, єдиний московський правитель без антисемітизму, от внутрішнього. В ньому нічого не було антисемітизму, антисемітського до ну, останніх там заяв про Чубайса, якось він його називав, Моше, там якось там. От ніколи такого не було. Ані державного, тобто жодних утисків на державному, як державної політики. І майже був викраний побутовий антисемітизм. Я думаю, для ізраїльських, ну для Ізраїля дуже важливо, вони будуть спостерігати за цим. От окрім відносин Росії з Іраном, і там критичні є елементи допомоги у створенні ядерної зброї. І от ці два параметри – державний побутовий і головне – державний антисемітизм. От я думаю, ці два параметри – державний антисемітизм, якщо будуть явні ознаки на державному рівні, що певна політика до євреїв і єврейської громади, єврейського бізнесу. І друге – це занадто близькі відносини з Іраном аж до допомоги у створенні ядерної зброї. Я думаю, от на певній межі ставлення Ізраїлю зміниться. Але ну, поки що вони цінують дійсно те, що в Росії немає державного антисемітизму, і вони, Ізраїль, може впливати на ну, Ізраїль завжди говорив, їм краще в Сирії і Росія, ніж Іран. І вони, ну, їм вдавалося раніше впливати. Ну, можливо, це ще фактор. Хоча видно, що позиція Ізраїля, ну, потихесенько змінюється. Олексію, дякую за ваші роз'яснення, дякую за ваш час і що долучилися до Етеру за цю розмову. Думаю, що неодноразово ще будемо говорити про те, що відбувається в Ізраїлі і яким чином буде створюватися геополітика на Близькому Сході. Дякую вам, гарного дня. Гарного дня.
Так, я подивлюся, що ви наголосували в нашому опитуванні. Чи зіпсують погроми в Дагестані стосунки між Ізраїлем і Росією? 50% глядачів, які проголосували, вважають, що ні, Ізраїль занадто пов'язаний з Російською Федерацією. 34% вважають, що стосунки вже і так зіпсовані. І 16% вважають, от тепер точно зіпсують. А зараз спробую подивитися, що в нас в телеграм-каналі, в ютуб-каналі UMN, які результати опитування. Ну, знаєте, приблизно ті ж самі, тому що 45% зараз вважають, що ні, Ізраїль занадто пов'язаний з Російською Федерацією, 36% що стосунки також зіпсовані, і 19% що тепер точно зіпсують. Ну, більшість на те, що Ізраїль тісно пов'язаний із Російською Федерацією. Так вважає більшість глядачів, які проголосували. Тим не менше, я закликаю вас і надалі брати участь в цьому опитуванні до кінця цього етеру. Далі поговоримо про ситуацію на фронті. Але перед цим я би хотіла вам дещо сказати, тому що на завтра не відбудеться денна студія, тому що я святкуватиму свій день народження. І я дуже хотіла би попросити вас зробити мені подарунок. Подарунок – це підтримати наш проєкт. Першочергово, і задонатити для нас, для те, щоб ми могли розвиватися, для того, щоб ми могли працювати. Ви неймовірно завжди підтримуєте всі наші збори для військових, але сьогодні, насправді, я би хотіла, щоб ви підтримали нас, тому що для того, щоб ми могли жити, могли працювати, могли далі розвиватися, давати більше контенту, кльового, класного контенту, нас ставало більше, нам потрібно, щоб у нас були якісь фінансові підґрунтя. Ви це робите, але я прошу, щоб от завтра ви зробили такий подарунок, будуть і ранковий заряд, і вечірня студія, і от мені такий невеличкий подаруночок – це ваші донати на наш проєкт. Мені буде дуже приємно дізнатися від колег, що ви це насправді зробили. Тож далі. Далі поговоримо про ситуацію на фронті. І в першу чергу сьогодні Storm Shadow, вочевидь, атакували тимчасово окупований Севастополь. Міноборони Російської Федерації заявили, що ПВО збила аж 8 ракет Storm Shadow. Щоправда, кримські пабліки оприлюднюють дещо інше відео з задимленнями і начебто все ж таки з влучаннями. Давайте подивимось. Весело, однако, да? Вот! Ой, пошла! Вон, вон еще! Вон еще! Уходи, говорю! Уходи, она родами прям! Ни хрена себе! Я ее снимала, она прям надо мной пролетела. Саша, она прямо над нами. Давай, пока вы там ковыряетесь, я сейчас отключаюсь. Да, все, давай, не прячься. Давай. Офигеть. Прямиком над нами. Летіт і летітиме це точно. При цьому кримські пабліки також пишуть, що і у бік Новофедорівки вирушили пожежні та швидкі. Там начебто теж була атака на тамтешній військовий аеродром. Губернатор тимчасово окупованого Севастополя, він звітує про ПВО. Ну, вона точно працювала, їхня ПВО. Але ж як в них прийнято це робити? Вони, якщо збивають ракети чи дрони, то роблять це своїми кораблями, своїми штабами Чорноморського флоту, можуть і своїми аеродромами теж збивати. ПВО, воно дуже різне. Дивимося щодо Новофедорівки. Thank you.
Господи. Вот оно, вот в воздухе, вот оно. Вижу. Ну, а ми ж чекаємо від нашого генштабу офіційних підтверджень, що по чому вони били, які результати маємо. Але поки що Стратком ЗСУ повідомляє, що сьогодні Збройні сили України уразили стратегічний об'єкт російської ПВО в Криму і також підтверджено удар по ворожій системі С-400 під Луганськом 25 жовтня. 30 жовтня, ось ця дані від управління стратегічних комунікацій Головнокомандувача Збройних сил України. Щодо ситуації на Сході, то за даними і за словами командувача Сирського, там обстановка залишається складною. Особливу активність росіяни проявляють в районі Куп'янська, де намагаються просунутися вперед одразу на кількох напрямках. У районі Бахмута росіяни суттєво посилили своє угрупування і перейшли від оборони до активних дій. Але при цьому Сирський каже, що російська армія зазнає великих втрат і не може досягти поставлених цілей. Для того, щоб наші військові далі продовжували звільняти наші території, їм завжди потрібна допомога. Тому, будь ласка, донатьте і на Збройні сили України. Це важливо зараз робити і підтримувати ЗСУ так, як ми можемо. Маленьких донатів не буває. А Радіо Свобода показали, як леопарди працюють на передовій в Донецькій області. Це на відео буде шведська модифікація танка. В Україні таких 10. Дивимось. Стріцван 122 – це шведська модифікація танку «Леопард 2А5». Офіційно відомо, що Україні передали 10 таких машин, і зараз вони виконують завдання на сході України. Ось він, «Леопард 2» всередині. Я вчився на 72-ки і поїхав на «Леопард», а на «Леопарду» набагато проще, ніж на 72-ки. І швидше, і показатель хороший. І місця більше, так? І місця більше, і все вдобно. Собі треба, одною рукою можеш повертати, стріляти, заміряти, а другою рукою можеш її крутити, те, що тобі треба. Можеш температуру, порох та виставляти, висоту над морем, вітер справа, вітер зліва, і так далі. І крутиш собі, одною рукою ти можеш спокійно її. Коротше, одною рукою можеш управляти джойстиком. Леопард в 72-ки нема такого, що ти їдеш і ти в ходу можеш стріляти. Я з нього можу в ходу стріляти. Спокійно він їде собі 20-25 кілометрів, я можу геть спокійно стріляти. Якщо виїжджає противник і все, я противника одразу уничтожу і навіть думати не буду. Сьогодні росіяни атакували припортову інфраструктуру Одещини іскандерами. За уточними даними, четверо співробітників порту отримали поранення, двоє з них ушпиталено. Оперативне командування «Південь» от показали такі наслідки атаки росіян іскандерами по Одеській області. Не залишають вони портову інфраструктуру України в спокої. Наші партнери обіцяють нам допомагати і допомагати і надалі з системами протиповітряної оборони, так звані зимові пакети, зокрема Німеччина нещодавно минулого тижня оголосила про такий, даватимуть нам, але іскандери – це балістичні ракети, є там, ну, є не тільки балістичні, а ще модифікація керовані іскандери, але я так розумію, що це була все ж таки балістика, не позбивали наші сили протиповітряної оборони. І потрібно, щоб протиракетні системи від балістики так само стояли і на Одещині. Взагалі нам їх потрібно багато, щоб покрити всю Україну. Ми розуміємо, що такого не буде, тому найважливіші об'єкти мають бути закриті. І портова інфраструктура Одеської області, вона особливо важлива, тому що Україна зараз без Російської Федерації продовжує функціонування підтримки зернового коридору, щоб могли наші аграрії вивозити зерно і щоб іноземні судна, вони виходили з наших портів і їм було безпечно. Росія намагається цьому протистояти і знищити. Це тероризм.
абсолютне знищення продовольства, це неможливо. Це заборонено. Це заборонено будь-якими нормами. Але Росія – це країна-терорист. Так само, як і Хамас – це терористи. З терористичними режимами потрібно боротися. Про те, що ми сьогодні з Олексієм Їжаком, зокрема, і говорили, що палестинський народ є палестинський народ, це цивільні, вони не мають страждати. Але терористичні сили, терористичні угрупування, вони завжди ховаються за спинами цивільних, за спинами жінок, дітей. Їм все одно, скільки загине, їм все одно, хто загине. Але терористичні режими потрібно знищувати. Це ми робимо тут, зараз, в Україні, українці, наші Збройні Сили. Тому підтримуємо, будь ласка, Збройні Сили України, друзі. Без них цієї країни не буде. Без нас, без українців, теж цієї країни не буде. Тому гуртуємося і допомагаємо один одному. І підтримуємо наш проєкт. Я нагадую, що прошу від вас подарунку – це підтримати нас в Skripin.ua та UMN. І на ваші донейти завтра я чекатиму і чекатиму фідбеку від своїх колег із ранкового заряду і з вечірньої студії, які завтра мають відбутися. Так, щодо нашого опитування, фіналізуємося. Чи зіпсують погроми в Дагестані стосунки між Ізраїлем та Росією? 50% в чаті Skripin.ua вважають, що ні, Ізраїль надто пов'язаний з Російською Федерацією. 32% вважають, що стосунки вже і так зіпсовані. І 16% вважають, що тепер точно зіпсують. Тут було 170 голосів. Щодо YouTube-каналу UMN, то в тому чаті ви теж голосували, і тут дані такі, 48%, погрішність в 2%, ні, Ізраїль занадто пов'язаний з Росією, 35% вважають, що стосунки вже зіпсовані, і 16%, що тепер точно зіпсують. Було 93 голоси. Це не репрезентативне опитування, це ваші думки, які нам тут завжди цікаві, і таким чином ви їх можете висловлювати. Дякую вам за те, що сьогодні були з нами. Я зустрінуся з вами в середу о 15:30 в денній студії. Тому ставимо вподобайки до цього етеру, коментуємо обов'язково, підписуємося на канал, ставимо дзвіночки, щоб не прогавити решту етерів. І це ваша безкоштовна підтримка, насправді, ще й нашому проєкту. Тож, до зустрічі, друзі!